Всім привіт! Одні люблять каву як самостійний напій, вона їм дуже смачна і ароматна. Інші не розуміють, як пити каву без різних смаколиків. Сьогодні про це й поговоримо. Кава є одним із самих поєднуваних напоїв, до яких смакує майже все. Наприклад, смачні тістечка, випічка, різні тортики. Воно, звичайно, міняє трішечки смак кави, але тістечка при цьому стають неймовірно смачними. Дуже гарно є в поєднанні шоколад. Тим паче, що зараз вибір шоколаду настільки великий, ось тобі з морською сіллю, ось тобі з перцем, який додає пікантної нотки нашій каві. Також дуже смачна кава виходить, якщо ви її любите солодкою, з коричневим цукром. Воно додає їй мало того, що пікантної нотки, але вона стає ніби карамельною. Також гарно кава смакує, як не дивно, з фруктами. Звичайно, пріоритет надається найбільше цитрусовим. Дуже багато кому не вистачає в каві кислинки, додають туди лимон. Або пікантної нотки може додати солодкий апельсин. Також смачно поєднується з виноградом, персиком. Також дуже цікаво. Навіть з ананасом. Дуже смачна кава буде з сиром. Сир робить її м'якшою, і цей напій стає неймовірно смачним. Це йде бадьорий ранок і ситний сніданок завдяки такому поєднанню. Досить популярною є спеції на різний смак. Кориця дуже корисна, вона стимулює обмін речовин. Ваніль робить каву дуже ніжною і елегантною. Якщо додати, наприклад, в каву такі спеції, як імбир, перець, то вона буде настільки пікантна і жагуча, що, я думаю, хто любить гострі відчуття, це оцінить. Також є такі спеції, як масала. Це йде поєднання різних спецій, що також досить цікаво за смаком. Обирайте своє поєднання до кави, і хай вона вам смакує.